Оце закриваю, бо дихати нема чим. Якраз пустили дим. Ангеліна Іванівна Танюк мешкає у мікрорайоні Дніпровський. Говорить, щодня відчуває запах диму. І при тому запах такий, якщо в цю сторону вітер, що він настільки приторний, що дихати не можна. Не то що, стає не хорошо. Він йде з району деревообробного комбінату. Біля комітету самоорганізації населення цього мікрорайону зібралися місцеві жителі. Голова організації Любов Здоровенко пояснює, людям набридло терпіти сморід. Зверталися до нас мешканці. Вони буквально за дві доби зібрали майже 600 підписів під петицією, під зверненням до депутата міської ради, щоб розібралися з цими запахами, з цією воню, грубо говорячи, і з цим димом, і з пилом. Житель району Денис Маковійчук каже, найбільше неприємний запах чути вночі. Особливо в святкові дні, вихідні дні і зарозою вітрів, коли вітер повертається на район. Їдким димом формальдегідного складу. У нас тут є підприємство, деревообробний комбінат, з якого неозброєним оком видно потоки диму з повітрям, які рухаються. До 3:00 ночі дихати не було чим. Я так думаю, що це док, тому що запах такий. Цей запах просто не дає нам життя. Ми не можемо ні вікна відкрити, щоб свіже повітря зайшло. Ми просто на прогулки задихаємось. Дим з черкаського деревообробного комбінату, заводу плитних матеріалів, як його ще називають, видно і вдень. Пояснювати ситуацію, говорити з журналістами, керівництво підприємства відмовилося. Та повітря дійсно забруднене в цьому мікрорайоні, і це показали дослідження. Пояснює метеорологиня Черкаського обласного гідрометцентру Діана Мовсесян. Саме на минулому тижні у нас спостерігалися найвищі концентрації по діоксиду азоту. І саме це було у Дніпровському мікрорайоні. Було зафіксовано перевищення по формальдегіду до 3 ГДК. І в цілому по місту також це за травень. Крім формальдегіду і діоксиду азоту, були і перевищення по пилу. Як розповіла начальниця відділу екоінспекції області Наталія Лисечко, за перевищення викидів в атмосферу установи платитимуть штраф. Впродовж січня-квітня 2021 року інспекцією вже проведено 103 перевірки, 48 осіб притягнуто до відповідальності. Аміак, формальдегід, діоксид азоту та пил – те, чим дихають черкасці найбільше, розповіла начальниця відділу атмосферного повітря управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації Олена Рясик. У нас по місту розташовано значна кількість підприємств, скажімо, більше 600 підприємств, які мають дозволи на викиди по місту Черкаси. Але такий значний вплив має автотранспорт. Астми, бронхіти – це все пов'язано з якістю повітря. Екологиня Альона Голубєва додає, як можна вберегтися від забрудненого повітря. По можливості перечікувати ці моменти або ж вдома з закритими вікнами, або десь далеко на природі в інших районах. І ще немає кращого такого процесу, як фотосинтез, і взагалі очистка повітря здійснюється в нашому місті і на планеті, зокрема, тільки за рахунок дерев і рослин. Втім, до збереження чистого повітря повинна долучитися і держава, говорить начальниця відділу управління екології. Нині до закону про охорону атмосферного повітря вносять зміни, які передбачають як не перенесення термінів виконання заходів. Тобто, якщо ви їх не виконали, ви будете платити штрафи, будете платити збитки, а краще будете вже закривати підприємство. Встановлення приладів контролю на стаціонарні джерела викидів. Оце буде дуже суттєві зміни. Контролювати забрудненість повітря можуть і жителі міста, розповіла Наталя Лисечко. Каже, якщо чути неприємний запах від підприємств, звертатися потрібно до екологічної інспекції установи. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.